Угорський національний філармонічний оркестр готується до чергового турне. У травні угорські філармоністи виступатимуть у Словаччині та в Україні, у червні – в Румунії та Сербії. У турне їде сотня учасників оркестру, з яких 80 – власне музиканти. 7 травня вони дадуть єдиний концерт в Ужгороді, 8 травня – у Львові. І де б не виступали угорські філармоністи, свою концертну програму вони завжди починають із твору місцевих композиторів. Так в Україні відвідувачі вечора почують карпатський концерт українського композитора Мирослава Скорика та два концерти угорських композиторів Байли Бартока і Золтана Кодая. Було дуже багато творів, з яких ми обирали, що саме нам виконувати. Крім цінності музичного твору, ми приділяли увагу тому, наскільки він пасує до всієї концертної програми. Тож наш вибір зупинився саме на карпатському концерті. Мирослав Скорик, як стало відомо угорським філармоністам, має бути присутній на концерті в Україні. Дві генеральні репетиції карпатського концерту українського автора угорські музиканти разом проведуть за кілька днів до виїзду в турне. Кожному музиканту напередодні роздали їхні партії, а відтак нині вони вивчають їх. Для того, щоб зігратися, більше тренувань не потрібно, зазначив диригент на наше запитання, як довго ви тренуєтесь перед тим, як вийти до публіки. Як пояснив диригент, важливо у виконанні не втратити свіжість першої репетиції, а в майстерності й техніці своїх музикантів Гейза Ковач не сумнівається. Іде ще товело стеша Карпати Рапсодіаро. Насправді, достатньо двох великих репетицій, щоб підготуватися належно і виступити перед публікою. Кожен музикант вивчає свою партію і на генеральну репетицію приходить підготовленим. Тому немає сенсу проводити велику кількість занять. Репетиція для нас – це загальне програвання, спільна гра вже вивчених музичних партій. Допоки керівники Угорського національного оркестру, які були ініціаторами поїздки до України, розповідають про свої плани журналістам у репетиційній залі Палацу мистецтв, де й проходила прес-конференція, уважно слухає та чекає свого часу скрипаль Угорського оркестру. На зустріч із українськими масмедійниками його запросили не випадково. Роман Осичинський – українець, родом зі Львова. Я себе українцем рахую, і тут мадярсь, я залишився українцем. Для мене це є велика подія, що я можу зараз на Україні в своєму рідному місці грати українську річ. Я почав грати на скрипці на Україні з українськими педагогами. Це для мене це свято. Роман Осичинський в Будапешті з 13 років. Шукаючи кращої долі для себе і сина, мати Романа виїхала зі Львова ще 80-ті роки минулого століття. Угорщина мала бути тільки тимчасовим прихистком, а стала країною, чиє громадянство Роман прийняв, бо залишити подвійне не міг, заборонено законом України. Тут одружився, має двох синів, нині вичікувані дочки. Концертмейстер у камерному оркестрі Роман також грає у театральній виставі. Як музикант-виконавець себе знайшов, хоча давно не пише музики, а ще таки залишився українцем. Часом в мене такі думки є, що якщо б я би був би, жив би в українській діаспорі трошки далі, може би життя би склалося б інше, тому що тут в Мадярщині дійсно українська культура мало себе представляє. Значить, мало українців, мало в Угорщині, і якщо трошки тут на чужині себе чує так людина. Все ж таки. 6 років тому Угорський національний філармонічний оркестр оселився в новому приміщенні. Палац мистецтв збудували за надсучасними технологіями з використанням дерев'яного облицювання внутрішніх стін. Сама будівля зсередини виглядає, за визначенням працівників палацу, як матрьошка. Стелі репетиційних залів при потребі можна піднімати чи опускати задля кращої акустики. 1600 гостей, яких можуть прийняти зали Палацу мистецтв, мають насолоджуватись звучанням. Упевнені тут. Окремі зали для балету, театральних вистав, джазових концертів. Тут сконцентроване мистецтво і все задля мистецтва. Держава фінансово підтримує діяльність Угорського національного оркестру на 60%. Інші 40% ми повинні заробити самі. Оці 40% вдається заробити саме в закордонних турне, зокрема з продажу квитків на концерти. Окрім того, в Угорщині діє особливий закон. Підприємства, які підтримують угорське мистецтво, позбавляються плати податку на прибуток на 80%. До того ж, якщо ми знаходимо спонсорів для підтримки нашої концертної роботи, то ці гроші також повністю залишаються нам, тобто не оподатковуються. Іноземні турне Угорського національного оркестру для самих музикантів практика звична. До слова, одне турне обходиться приблизно в 70 мільйонів форентів, це 2 мільйони гривень. Поїздки фінансує Міністерство Угорщини за підтримки Міністерства закордонних справ. Тут добре усвідомлюють, що таке народна дипломатія. Ми всі знаємо, а ви, як українці, знаєте ще краще, скільки облич має Україна. Це величезна держава і найбільший сусід Угорщини. А для угорців дуже важливо показати європейське обличчя України для всього Європейського Союзу. Ми вважаємо, важливо показати Україну не тільки з тієї точки зору, що це колишня республіка Радянського Союзу, і ми працюємо в рамках програми Східного партнерства, а й в тому,
що з Україною в нас певна спільна самобутність, європейська самобутність. Вона, зокрема, проявляється в культурній багатогранності наших народів, що притягує. І тут важливо зберегти національну самобутність. Уже наступного 2013 року Угорщина очолюватиме організацію «Центр культурної співдружності», яку ще в 90-х створили 5 східноєвропейських країн. Керівництво організацією змінне, відтак наступного року свої сольні партії в центрі готуватиме Угорщина. При цьому не забуваючи про культурне представлення вже цьогоріч. Початок травня для Національного філармонічного оркестру Угорщини розпочнеться з турне Україною. Оркестранти впевнені, українці будуть раді бачити угорських музикантів, а місцеві угорці пишатимуться співвітчизниками.